Про головні події дня очима наших кореспондентів. У студії Габріела Карпетян. Вітаю. Розкопали та зникли. Останній місяць мешканці району Таїрова почали масово скаржитися на перекопані земельні ділянки біля їх будинків, а також поряд з проїжджими частинами. А от залишають їх після себе комунальники. Чому, дізнавалися наш кореспондент Діана Альбітар. Ще 3 місяці тому комунальні служби розпочали роботи із заміни силових кабелів на декількох вулицях, а саме на Ільфа і Петрова, Глушко та Вільямса. Для цього були розриті довжені траншеї. Однак опісля робочі кудись зникли, в результаті залишивши гори будівельного сміття та реальну загрозу життю перехожих, які у нічний час можуть просто не помітити ям. Ну, звісно, мішають. Діти ходять. Я думаю, мішають, тому що многі йдуть здесь з дітьми, з колясками, на цих самокатах. Так що я думаю, що це, якщо це надовго, то, звісно, мішають. А от навідуються на ці ділянки комунальники вкрай рідко. Та й навіть коли вони приходять, справа все одно нікуди не рухається. Та не приходять, каже, раз там що ти. На днях прийшли, посмотрели і ушли. Ограду поправили? Поправили і ушли. І ось от. Як 6 чоловік, 6 ребят таких молодих. Ця проблема торкнулася не тільки тротуарів, а й дитячих майданчиків. Вже більше місяця малюки не можуть тут грати. Підійти до гірки ще якимось чином можна, а от кататися на ній краще не треба. Люди кажуть, що от-от почнеться сезон дощів, і проводити роботу буде набагато важче. Після кожної зливи все більше розмиватиметься підстилковий шар. В результаті траншеї розростатимуться. Дуже давно. Який місяць? Ви що? Вони кругом розрили, кругом. Здесь і по Вільямсу, там ніж. Ми сидимо, говоримо, поки погода хороша, сонце, тепло, от і працювати треба. Да. Пора вже заділити, дожди скоро прийдуть. Ну що ж, а поки чекаємо. Згідно інформаційного щиту, комунальники повинні закінчити роботи у кінці жовтня. Однак на сьогоднішній день єдине, що вони зробили за все літо – всюди все розкопали. І якщо такими темпами і надалі справа буде йти, то навряд чи вони встигнуть до кінцевого строку. Діана Альбітар, Юрій Шанкаренко, інформаційна служба новин. Аварійна ситуація виникла у дворі житлового будинку 2/4 по вулиці Розумовській. Величезні гілки акації, яка багато років росте у цьому дворі, проломила дах будинку. Попереду осіння дощова пора, але скидається на те, що комунальники вирішувати проблему не поспішають. Які можуть бути наслідки, дізнавався наш кореспондент Павло Сичевський. Мешканців житлового будинку номер 2/4 по вулиці Розумовській турбує стан величезної старої акації, яка знаходиться у дворі. Річ у тому, що трухляве дерево впало своїми гілками на сусідній будинок, пошкодивши при цьому дах будівлі. Це дерево знаходиться в аварійному стані. Воно все гнилое і вже ветки упали на сусідній дом. Тобто вони за счет цієї ветки, лежащої на крыше дома, воно держиться. За словами людей, це дерево вже давно лишило спокою та нормального життя тих, хто проживає у цьому та сусідньому будинках. Чималі сухі гілки неодноразово падали на перехожу частину. При наступленні осіннього періоду, коли починаються вітра, ці ветки летять, падають. І велика загроза була тому, що люди гуляють з дітьми, виходять з животними прогулювати, криться все. І це може упасти на голову, зробити комусь горе. За словами людей, вони неодноразово зверталися до місцевого ЖКСу по допомогу, але комунальники на такі звернення особливої уваги не звертають, а отже не поспішають зрізати дерево. Тут рядом проходять газові труби, ми вже обращались не раз в ЖЕК і обращались в Зелентрест. Зелентрест сказав, пусть ЖЕК дає нам заявку, але в ЖЕК ми обращались неоднократно, нічого ЖЕК не робить, к сожалению. Поэтому мы хотим обратиться все-таки к нашим властям, чтобы они помогли убрать это дерево, иначе оно может упасть и повредить дом, трубы и дай бог, чтобы на жильцов не упало.
Навіть приватні компанії з підрізування дерев також не хочуть ризикувати. Адже, як кажуть люди, під акацією знаходяться газові труби. І в разі помилки може статися невиправне. Я зайшов, посмотрел, і ребята частенько не посмотрели. То есть, какой вообще ствол, нормальный, можно ли вообще, ну, что-то пилить, безопасно. Они посмотрели, а там все трухляво, то есть уже все дерево сгнило. И они говорят, что мы не будем браться за эту работу. Тем более здесь газовые трубы, то есть, если упадет, то это будет авария такая же. В сусідньому дворі аналогічна ситуація. Величезне дерево зацепило дах будівлі. Наразі є загроза обвалу 3 поверхів. Дерево стоїть в опасному стані, тому що воно впирається в дім. І вже питались ми його пожаловатися в ЖЕК, щоб зрізали. Але вони не відреагували на нас. І треба йому щось робити, тому що якщо воно упаде, то 3 дерева завалить. Зазначимо, бездіяльність теж не вихід, адже дерева рано чи пізно все одно не витримують і впадуть. Які будуть наслідки та хто візьме на себе відповідальність – невідомо. Отже, у даному випадку страхи людей є небезпідставними, а представникам ЖКСу радимо терміново зайнятися цією проблемою. Павло Сичевський, Дмитро Карачибан, інформаційна служба новин. Гарна ініціатива – то добре. Але, як це часто в нас відбувається, все псує недбале виконання. Свіжий приклад – одеські водії можуть побачити на перетині вулиць Рішаєвської з Малою та Великою Арнаутськими вулицями. Саме там, наприкінці серпня, потративши робочий час та чималі гроші, дорожники нанесли так звану коробчасту розмітку. Минуло лише кілька тижнів, і жовта розмітка почала зникати. У чому причина, дізнавався наш кореспондент Діана Альбітар. 26 серпня в рамках міської цільової програми «Безпека дорожнього руху в місті Одесі» на перетині вулиць Рішельєвської з Малою Арнаутською та Великою Арнаутською з'явилася так звана коробчаста, або, як її вже прозвало дотепні одеські водії, вафельна розмітка. Вона позначає зони перехрестя, на які заборонений в'їзд при перемиканні сигналів світлофору, аби запобігти виникненню заторів. Ми вирішили перевірити, в якому вона стані через місяць і чи допомагає взагалі в поліпшенні дорожнього руху, так званому трафіку. На перетині Малої Арнаутської та Рішельєвської жовті лінії не те, що зблідли, їх взагалі ніби й не було. Ледь помітний слід залишився тільки по краях проїжджої частини, де машини майже не проїжджають. Так в чому ж проблема? За словами городян, кількість автомобілів не повинна впливати на розмітку. Тож, швидше за все, справа у технології нанесення розмітки, або ж у якості самої фарби, яка використовувалася при проведенні робіт. Они всегда ездили такое количество, всегда много ездило, в любые времена. Видно качество такое, краски, скорее всего. Краска, наверное, плохая. Ну, почему там не стерлось, а это стерлось? Краска, ну, наносили некачественные материалы или как. Як же повинна працювати вафельна розмітка? Перехресні жовті лінії позначають ділянку дорожнього полотна, на яку заборонено виїжджати, якщо попереду утворився затор. Водії повинні зупинитися та не створювати перешкоду для руху машин в поперечному напрямку. Але, як зазначають одесити, ситуацію на дорогах вона не спрощує. Бо така розмітка носить скоріше інформативне навантаження, а за порушення нікого з водіїв не штрафують. Ну, мне лично как бы нет, вопрос в другом, все ли это соблюдают. Конечно, так должно быть, но у нас водители... Ну, заметили что-то новое, ну, в принципе, как бы. Чтоб стерлось и забыли они. Потому что нас никто не соблюдает правила, как правильно ездить. А ось на перетині Рішельєвської та Великої Арнаутської розмітка ще більш-менш тримається. Хоча наносили тієї ж ночі, що й сусідню. Поки офіційних причин, чому новинка втратила свій колір за такий короткий термін, немає. Як немає відповіді від міського дорожнього відомства, у які кошти сталася міському бюджету така зникаюча дорожня профанація. Діана Альбітар, Дмитро Карачабан, інформаційна служба новин. На вулиці Середній, прямо посеред проїжджої частини, утворилося глибоке провалля. Водії, які проїжджають повз новоутвореної проблеми, навіть не здогадуються про масштаби цієї загрози. В чому небезпека, розкаже наш кореспондент Павло Сичевський.
Провалля діаметром у метр утворилися посеред дороги на вулиці Середній напроти житлового будинку номер 2. Місцеві мешканці розповідають, як стали свідками народження цієї пастки. Він вчора при мені з'явився, я чуть ніколи не провалився в цей провал. Тобто, прямо на глазах, благо, успіли вирулити. За словами водіїв, небезпечне місце видно тільки серед білого дня. Ну, ночі, звісно, днем ще те саме. А ночі, то коли влітить, то капітально. Але водії, проїжджаючи повз провалля, навіть не здогадуються, яка за цим прихована небезпека. Якщо поглянути у прірву, то стає зрозуміло – унизу суцільні пустоти. Все асфальтове покриття тримається на доброму слові. Якщо, не дай Бог, станеться надзвичайна ситуація, вся дорога піде під землю разом з машинами та людьми. За словами мешканців району, така небезпечна ділянка на цій вулиці не одна. Вон там внизу провал теж, 21 номер. Послідачі це. Там велика труба десь в 63-му або 6-му каналізаційна, і ґрунт просілий. Все, треба виривати, затрамбовувати. Наразі небезпечне місце ніяк не огороджене. Хтось тільки засунув у провалля декілька гілок та досок, щоб хоч якось небезпеку можна було помітити за кермом авто. Чому комунальники не поспішають вирішувати проблему – невідомо, але люди знають відповідь. Ну, порядка нет. Порядка нет везде, по всему, так сказать. Не будет там, не будет здесь, нигде не будет. А кому нужен, чтобы его ограждать? То есть для кого? То есть? У них же такого нету, то есть возле ихнего дома. То есть там небось асфальт и все остальное, то есть как положено, то есть в отличие от общественного проезжей части. Поэтому никому мы не нужны. То есть всем на нас наплевать. Якщо найближчим часом не вирішити проблему, то обов'язково трапиться біда. І мова вже йде не про перешкоду на дорозі, а про людські життя. Павло Сичевський, Денис Рудь, інформаційна служба новин. Тисячі медуз заполонили акваторію морського порту. В основному всі вони – представники виду корнерот. Медузи мають щупальця, що жалять, і зустріч з ними в воді небезпечна для купальників. Як розповідають фахівці, почався сезон міграції корнеротів до північних берегів Чорного моря. Температура води зараз для них найбільш комфортна. Хоча медузи в такій кількості – рідкість для нашого регіону. В Одеському художньому музеї відкрився проект «100 років по тому» Кіріак Костанді, присвячений 100-річчю з дня смерті одного з найвидатніших одеських митців – педагога, художника, передвижника, академіка Імператорської академії мистецтв. На вернісажі на честь Костанді побувала й наша знімальна група. У двох виставкових залах 60 експонатів – етюди, архівні фото і документи з фондів Одеського художнього музею, що не виставлялися раніше або виставлялися вкрай рідко. Експозиція під назвою «100 років по тому» Кіріак Костанді уже в перший день викликала великий інтерес поцінювачів живопису. Перед відкриттям до входу вишукувалася довга черга з бажаючих побачити знайомі і незнайомі роботи Кіріака Костанді. Ми чітко розуміємо, що це не остання виставка Кіріака Костанді в стінах цього музею. І тому ми хотіли, щоб цей проєкт теж запам'ятався, щоб він був чимось відмінним від попередніх і майбутніх. Серед присутніх на відкритті – нащадки Кіріака Костянтиновича Костанді, одного з найвидатніших одеських художників, який створив чимало картин, став співорганізатором Одеського художнього музею, а згодом – його головним зберігачем. Правничка Олена Андріївна розповідає про підтримку, завдяки якій хлопець-емігрант з грецького острову Санторіні, бідний рибак, який рано втратив батька, став академіком, видатним педагогом, що навчав майже всіх одеських митців свого часу. Это благодарность тем людям, которые его сопровождали и которые с ним работали всю жизнь. Это и, естественно, Айвазовский, который в нем разглядел этот талант. Это и Вучина, это консул Греции в Одессе. Я не хвастаюсь, поймите меня, не потому что. Просто он настолько был цельный, чистый и прекрасный человек, что, ну, я думаю, что это замечательный ему поклон.
Грецьке консульство в Одесі стало ініціатором проєкту «100 років по тому Кирія Костандій» запропонувало до відкриття зробити сучасну скульптурну інсталяцію Костанді, чия проєкція зустрічає гостей, стоячи навпроти класичного бюсту художника. Ми дістали з фондів скульптуру Кіріака Костанді, яка виконана учнем скульптурного класу Одеського художнього училища, була виконана в 1910 році. Ця скульптура має свою історію. 1910 рік – це був період, коли широко відзначали 25-річчя діяльності педагогічної Кіріака Костанді. І коли вітали юбіляра, то саме на цей бюст одягали лаврові вінки. Палко, вітаю вас, дорогий вчитель, писав видатний художник-портретист 20-го століття Савелі Сорін Кіріяко Костанді. З вдячністю згадую ваше ставлення до викладання і вміння вселяти любов до мистецтва. Завжди буду користуватись вашими порадами. Від душі бажаю довгої плідної діяльності на славу мистецтва. Щиро вас люблячий Сорін. Організатори проєкту рекомендують тим, хто ще мало знайомий з творчістю Костанді, не обмежуватися відвідуванням нового проєкту, а пройти залами постійно експозиції Одеського художнього музею та побачити реалістичний живопис Костанді серед унікального зібрання творів художників-передвижників. На пляжі Ланжерон з'явилася нова пам'ятка – велика скульптура моржа. Таким чином учасники клубу моржів вирішили відкрити сезон купань. Загалом у створенні піщаної скульптури брали участь близько 50 осіб. Зазначимо, що морж розміром 6,5 метрів, а його вага складає близько 4 тонн. За словами організаторів такого дійства, ця фігура найбільша в Україні. Створювали її понад 5 годин. Допомагала одеським моржам відома скульптор із піску Ірина Загайчук. Влада Грузії заявила про неможливість екстрадиції Михайла Саакашвілі в Україну, бо він не є особою, яка переслідується в Україні в кримінальному порядку. Разом з тим адвокат екс-президента припускає, що Саакашвілі може відмовитися від екстрадиції через бажання продовжити політичну боротьбу в Грузії. У понеділок, 4 жовтня, голові комітетів Верховної Ради із фракції «Слуги народу» залишили засідання Погоджувальної ради парламенту, оскільки їм не сподобалася критика спікера Дмитра Разумкова щодо прийняття закону про олігархів. Тим часом на Рівненщині відбулися масштабні тренування фахівців аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС. Ітоги таки дня в Дубаї на всесвітній виставці «Експо-2020» відбулось офіційне відкриття павільйону України. Детальніше про ці та інші новини дізнаєтесь з відеоогляду головних подій в країні. Представники уряду Грузії заявляють про неможливість екстрадиції Михайла Саакашвілі в Україну. Екстрадиція в Україну відбувається тільки тоді, коли особа, запитувана в цій країні, зазнає кримінального переслідування. Саакашвілі – це особа, яка не є переслідувана в Україні в кримінальному порядку. А отже, говорити про екстрадицію цієї особи – це юридичний нонсенс. Передають урядову позицію грузинські ЗМІ. Разом з тим, адвокат екс-президента Георгій Чивіашвілі припускає, що Саакашвілі може відмовитися від екстрадиції в Україну через те, що має намір вести політичну боротьбу в Грузії. Нагадаємо, влада Грузії раніше заявляла, що затриманий Михайло Саакашвілі повернеться в Україну тільки після того, як відсидить повний термін у в'язниці. Голови комітетів Верховної Ради із фракції «Слуги народу» влаштували демарш проти спікера Дмитра Разумкова. У понеділок, 4 жовтня, вони залишили засідання Погоджувальної ради парламенту, оскільки їм не сподобалася критика від Разумкова щодо прийняття закону про олігархів. Спікер парламенту жорстко критикував депутатів за ухвалений закон і натякнув, що не збирається його підписувати. Він також звинуватив комітет
комітет з нацбезпеки Ради в підробці з приводу цього закону. Мушу констатувати чергову аферу, яка здійснена керівництвом комітета з питань нацбезпеки та оборони, заявив Разумков і зауважив колегам, що брехні не місце у парламенті. Натомість депутатська фракція «Слуга народу» єдиним кандидатом на посаду спікера парламенту в разі відставки Дмитра Разумкова буде розглядати першого заступника голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. На одному з полігонів на Рівненщині відбулися масштабні тренування фахівців аварійно-рятувальних підрозділів ДСНС з виконання завдань під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Такі тренування є дуже актуальними, адже щодня на українських автошляхах трапляються десятки дорожньо-транспортних пригод, у яких травмуються та гинуть люди. Загалом, упродовж декілька днів тренувань за допомогою спеціального обладнання учасники розбирали, розрізали та підпалювали 108 легкових автомобілів. Рятувальники постійно залучаються до ліквідації наслідків таких подій, тому важливим завданням є удосконалювати свої професійні навички та готовність, аби зменшити кількість загиблих та постраждалих у ДТП. У понеділок, 4 жовтня, в Дубаї на Всесвітній виставці «Експо-2020» відбулось офіційне відкриття павільйону України. Він має форму колоска пшениці. Емблемою павільйону є 9 жовто-блакитних крапок, які символізують тему українського павільйону «Smart Ukraine – Connecting Dots» – «Розумна Україна – точки підключення». Експозиція поділена на 3 тематичні групи – «Розумне життя», «Розумне мислення» та розумні почуття. Кожна розкриває можливості раціонального, технологічного та екологічного існування крізь призму технологій та інструментів, доступних сьогодні більшості населення світу. Основний акцент павільйону – інновації, які роблять побут екологічним, енергомістким та раціональним. Нагадаємо, «Експо-2020» є найбільшою виставковою подією у світі та об'єднує понад 190 країн і тривати до 31 березня 2022 року. В Афганістані щонайменше 12 осіб стали жертвами вибуху в столиці країни. Ще понад 3 десятки людей отримали поранення. Теракт стався біля однієї з мечетей Кабула. Біля італійського Милану зазнав катастрофи легкий літак, за штурвалом якого перебував румунський мільярдер Дан Петреску. Він та ще 7 людей, серед яких його дружина та син, загинули. В американському штаті Каліфорнія стався великий розлив нафти. Це може призвести до загибелі птахів і риб у місцевому заповіднику. А символом Франції – Ейфелева вежа в Парижі – у ці дні підсвічена рожевим кольором. За щорічною традицією у жовтні по всьому світові проходить місячник обізнаності з проблематикою раку молочної залози. Більш детально про ці новини дивіться в нашому традиційному відеодайджесті. Перемогу на муніципальних виборах, які відбулися у Грузії, здобула правляча партія «Грузинська мрія» – «Демократична Грузія». Вона набирає близько 47% голосів. На другому місці з 31% – опозиційний «Єдиний національний рух». У всіх 5 великих містах, в тому числі у столиці Тбілісі, пройде другий тур виборів. Жоден з кандидатів не зміг набрати більше 50% голосів. Напередодні виборів до Грузії повернувся сокерівник партії «Єдиний національний рух», екс-президент країни Михайло Саакашвілі, однак майже одразу був заарештований через те, що у 2018 році був заочно засуджений за зловживання службовим становищем.
Щонайменше 12 осіб стали жертвами вибуху в столиці Афганістану. Ще три десятка отримали поранення. Теракт стався біля однієї з мечетей, де проходила траурна церемонія у зв'язку зі смертю матері одного з лідерів руху «Талібан». Це перший в Кабулі великий теракт з кінця серпня, коли в результаті вибуху в аеропорту загинули 169 афганців і 13 американських військових. Спостерігачі відзначають, що для талібів, які захопили владу в Афганістані, боротьба з тероризмом стане складною задачею в умовах економічної кризи. Румунський мільярдер Дан Петреску і ще семеро людей загинули в результаті краху легкового літака Pilatus PC-12 на околиці італійського Мілана. Офіційні румунські джерела підтвердили, що в авіакатастрофі загинула дружина мільярдера та його син. За даними авіадиспетчерської служби, літак, за штурвалом якого перебував Петреску, розбився незабаром після зльоту з аеропорту Лінате. За показаннями свідків трагедії, літак був охоплений полум'ям ще до того, як розбився. За даними преси, статки Дана Петреску, який мав громадянство Німеччини, становили близько 3 мільярдів євро, зароблені переважно з продажу нерухомості. Великий розлив нафти біля берегів Південної Каліфорнії торкнувся території місцевого заповідника. Це може призвести до загибелі птахів і риби. Через пошкодження підводного трубопроводу в Тихий океан потрапило близько 500 тисяч літрів нафтопродуктів. Команди фахівців на воді та на суші займаються ліквідацією наслідків аварії. Влада штату говорить про можливу екологічну катастрофу. На тлі гіперінфляції та важкої економічної кризи влада Венесуели провела деномінацію національної валюти болівар. Вже третю за 13 років. Тепер вона номінально подорожчала в мільйон разів. Тобто фактично з цінників прибрали 6 нулів. Номінал нових банкнот складає 5, 10, 20, 50 і 100 болівар. Тож випущена монета номіналом 1 болівар. Уряд Венесуели також хоче ввести національну криптовалюту. Цифровий болівар. До останньої демонстрації болівара найвищим номіналом була банкнота в 1 мільйон болівар, яка коштувала приблизно 25 центів. Ще з 1993 року Всесвітня організація охорони здоров'я обрала жовтень місяцем обізнаності з проблематикою раку молочної залози. Саме у ці дні символ Франції – Ейфелева вежа – підсвічується рожевим кольором. Це захворювання, за даними Національного інституту раку США, на другому місці у світі за кількістю смертей від різних новоутворень. Разом з тим, своєчасне виявлення дозволяє вилікувати рак молочної залози у 90-80% випадків. Ідея використати рожеву стрічку в протиракової компанії належить американській бізнес-леді та відомій філантропині Евелін Лаудер. Загалом місячник – щорічна міжнародна програма, покликана на надання просвітницької інформації про хворобу, збирання коштів для підтримки людей, що постраждали від її наслідків. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 5103. У студії з вами була Габріела Карапетян. Бережіть себе. На все добре.